Всім доброго періоду доби. Дякуємо Богу, дякуємо ЗСУ, що дожили до сьогоднішнього дня. Чому не варто дивитися новини, або які новини варто дивитися? Повірте, від того, що ви дивитеся новини на загальнонаціональних каналах чи навіть на деяких ресурсах, воно нічого не змінює. Тому що якщо у вас немає критичного мислення, ви не можете аналізувати те, що відбувається в країні, виходячи на вулицю, новини вам не допоможуть. Усі новини однотипні. В Україні, певне, там тисячі ресурсів, які стрічка новин однотипна. Краще відноситися до тих людей, які створюють новини, ніж бути тими, хто їх коментує чи спостерігає за подіями, які відбуваються навколо вас. До нових зустрічей. Віримо у краще.